Тетяна та Анастасія днями повернулися із чемпіонату України із веслування. Змагалися у двійці та привезли одразу кілька нагород. Ми були на чемпіонаті України, змагалися в двійці, де на дистанції в 500 метрів ми здобули перше місце, а на дистанції в 500 метрів – третє місце. Виклалася наповно на чемпіонаті і Олександра. Спортсменка переконує, секрет успіху простий. Часті тренування та максимальна віддача на змаганнях. Я змагалася у каної двійці з ще одною дівчинкою. Ми зайняли на дистанції 200 метрів перше місце, на дистанції 500 метрів – третє місце. У СМТ «Добротвір», коли проводилися кілька днів тому зональні командні змагання, ми зайняли у каної двійці на дистанції 500 метрів друге місце, на дистанції 200 метрів перше місце. Паралельно у Києві проходив чемпіонат України із веслування на човнах-драконах. Хмельниччину представили 14 спортсменів. У підсумку наші посіли п'яте місце. Переконують, показати кращі результати не дозволяє відсутність необхідного обладнання. Надіємося на позитив, та й вже в цьому році вдалося роздобути спортивний інвентар, це частково це човен, але, на жаль, ще не вистачає весел, які на змаганнях позичали в інших областей. Тому надіємося, що на слідуючий рік вже будемо з веслами і човном і покажемо більш достойний результат. У середині червня у столиці проходив чемпіонат України серед молодих спортсменів на човнах-драконах. Там збірна області виграла одразу три перших місця. Молодші приймали участь в червні місяці у чемпіонаті України по веслуванню на човнах-дракон і там взяли три перших місця. Там збірна команда області була три рази краще в Україні. Максим Посполіта, Микита Бабіч. Головні новини Хмельниччини.